Добрий день, шановні телеглядачі каналу CHV-TV і ті, хто нас дивляться на YouTube-каналі та в соціальних мережах, зокрема в соціальній мережі Facebook. Ми продовжуємо цикл програм, які присвячені проблематиці діяльності комунальних підприємств міста Чернівці. Наша громадська організація Буковинська партнерська агенція з серпня 2015 року реалізує проект «Кому служать комунальні підприємства». Даний проект реалізовується у рамках грантового конкурсу «Боротися з корупцією, будувати прозорість» і сприяє цьому проекту фонд сприяння, верніше, підтримує цей проект фонд сприяння демократії посольства США в Україні. Велике їм спасибі, що вони нам надали таку можливість, верніше, сприяли такій можливості зробити такий цикл програм, який присвячений актуальній проблематиці діяльності комунальних підприємств нашого міста. Темою... Два слова, і вони вірять, що все ж таки за допомогою таких передач, якщо ми подолаємо корупцію. Ну, раз вже ви так вставили дуже важливий цей меседж, я представлю вас. І вас, наших сьогоднішніх шановних гостей, хоч Ілля Хаймович, відомий громадський діяч, політолог, людина з величезним досвідом депутатської роботи і в наших органах місцевого самоврядування, і колишній заступник, да? Чернівецького міського голови. Ні, заступником не був. Я очолював комісію з питань будівництва, архітектури, земельних відносин. А сьогодні я є обраний член громадської ради. Тому ті питання, які ми сьогодні будемо піднімати, архіважливі питання, вони стосуються всієї нашої громади, вони на слуху. І дійсно якось треба привести до тями комунальні підприємства для того, щоб громада розуміла ці тарифи. Ілля Хаймович, я представлю і другого нашого шановного гостя, Тимофеєв Василь Трохимович. Ви колишній заступник Чернівецького міського голови, так. Тут я не переплутав, і керівник виробничо-споживчого товариства «Житловик», правильно, так. Да? Яке якраз теж надає життєво необхідні послуги мешканцям територіальної громади. І тема нашої сьогоднішньої бесіди, розмови чи дискусії, як воно вийде, це місцеві тарифи на комунальні послуги. Ну і щоб не починати з якихось теоретичних питань, давайте почнемо з того, що дуже багато наших мешканців на собі відчули так звані платіжки щастя, чи як їх там назвали, коли вони нещодавно поотримували рахунки від такого собі комунального підприємства Чернівці «Теплокомуненерго». Ось. Хоча насправді хтось там вважає, що ну, не наше комунальне підприємство винувато в цьому, а це ну, накосячив, як би так сказати, уряд, чи якісь були неправильно розраховані нормативи. Але в мене перше питання до вас, щоб затравити цю бесіду. Як ви вважаєте, як ви можете прокоментувати ці події і наскільки... Насправді ці події починалися на сьогодні. Це починалося у 2000 році ще, коли ми намагалися взяти під контроль тарифи по водопостачанню і водовідведенню. Значить, тоді нами була започаткована програма «Лічильник». Це не сьогоднішній винахід, хочу підкреслити. Був величезний супротив з боку керівництва Чернівціводоканалу, тому що ну, по оцінкам спеціалістів десь біля 50% води. Ви маєте на увазі лічильники на воді? По воді. Я ж кажу, що ця програма починалася давно. І величезний супротив з боку керівництва Чернівціводоканалу, тому що кудись треба було списувати.
Тоді, коли на сесіях звітував керівник, я йому задав питання, чи якщо б він, будучи керівником приватного підприємства «Чернівськводоканал», утримував такий величезний адмінперсонал у кількості, якщо мені пам'ять не зраджує, десь 154-157 чоловік було тільки в адмінперсоналі. Тобто проблема ця диференційована, і зараз ми повертаємось до цих платіжок щастя, до тарифів по теплопостачанню. Вони десь в основному сконцентровані на ціні на газ, але дуже багато чинників місцевого значення, за рахунок яких ми могли би скоротити ці тарифи. Да? Я думаю. Я навіть на Фейсбуці пропонував, зараз треба локальні котельні робити, якщо не на один будинок, то на декілька будинків. Ми могли би дуже багато зекономити на чому, здавши в металолом ті старі поржавівші тепломережі, через які йдуть величезні втрати, які теж лягають на споживача, які закладаються в тарифи. І ще один аспект – це кваліфікація тих, хто керує цими підприємствами. Нічого особистого, нікого не хочемо ми образити, але розумієте, що через якусь нефаховість страждає громада. І от ці чинники, які я перерахував, вони закладаються в тариф, розводять керівники комунальники розводять руками, що вони не винні, а якщо розібратися, що там є дійсно ті складові, за рахунок яких ми могли б зменшити тарифи, в півтора рази, я думаю, 100%. Тобто, я так розумію, те, на що люблять посилатися наші депутати, що це Верховна Рада, це закони, це Національна комісія там по чомусь. Це від незнання. Я скажу, напевне, зручно це робити, коли не треба поглиблюватись якусь проблему. Я вам скажу доповнення до того, що сказав Ілля Хаймович. Ситуація така. Сьогодні практично відсутній підбір кадрів на комунальні підприємства. Я застав різний період роботи в сфері житлово-комунального господарства. Стаж моєї роботи загальний. В структурах житлово-комунального господарства більше 20 років. Зрозуміло, коли мене запросили працювати заступником міського голови в 11-му році, для мене не було це чимось незнайомим, бо проблеми, на жаль, вони кочують здавна. Але ми не відійшли від тої проблеми, що сьогодні більшість в міській раді певного забарвлення, вони пропонують кандидатуру свого директора того чи іншого комунального підприємства. Незалежно від того, чи він гуманітарна освіта в нього, чи, можливо, навіть не технічна, можливо, навіть і не економічна, а і не юридична. Я з цим безпосередньо зіштовхувався. І ось сьогодні ситуація. Людина, яка нефахово очолює це підприємство, хіба в нього одразу буде якась пропозиція, щоб якось удосконалити, щоб якось поставити на нормальні рейки роботу. Він буде щонайменше рік розбиратися в тому підприємстві, куди його направили на роботу. Керівника комунального підприємства призначає міський голова і подає, здається. Чи зараз конкурсна система? Сьогодні можна умовно сказати, що сьогодні може бути конкурс, може бути по пропозиції там певних організацій, але суть в чому? Людина фахова, вона готова в найкоротший термін приймати якесь рішення. Тарифи – це не першочергове рішення, якщо ми вже зачепили комунальні підприємства «Теплокомуненерго» і «Водоканал», він на другий тиждень лише дійде до тарифів, бо у нього будуть перші – це аварійні ситуації, друге – це зарплата і податки, а потім він здогадається і буде говорити за тарифи. Сьогодні кожен з начальників комунальних підприємств чи директорів, можливо, так би само і я себе вів, і мій колега, перше, що він буде захищати себе, своє підприємство, бо він захоче сам отримувати заробітну плату, в нього колектив, він повинен виплачувати премію, він повинен якимось чином заохочувати людей до роботи. І я не скажу, що їм абсолютно байдуже, хто що буде платити.
йому потрібно показати цьому ж меру, що він працює нормально, що в нього рентабельне підприємство. Хай буде невеличкий прибуток, але він повинен баланс у нього бути з плюсом. Значить, на таких складних підприємствах, як водоканали, теплокомуненерго, він повинен всі збитки, всі витоки, всі ляпаси списати на щось. А на що він спише? Зрозуміло, що на той же тариф. Формується тариф. Тариф має декілька складових. Це досить просто, ну, щоб було зрозуміло. Можливо, я десь помилюсь в цифрах, якби мене зараз спитали, що заклав тариф теплокомуненерго, зрозуміло, що я не буду точним, я не дивився його це. Але я за освітою будівельник, я за освітою економіст. Складова, так. Да. Складова є це вартість газу, складова є це вартість води, бо теплокомуненерго заповнює системи водою, яку бере з мереж водоканалу, і електроенергія. Ці складові, вони в якихось мірі, вони не залежать від теплокомуненерго. Чому? Бо він повинен їх купити вже по тій вартості, яка склалася. Але аналізуємо витрати, скажімо, виробничі і невиробничі самого підприємства. Який персонал? Розгалужений, нерозгалужений? Починати з того треба, що, от я приведу такий приклад невеликий. Декілька років назад, коли я працював в міській раді, одне з, я не буду називати зараз назву цього підприємства, ну, не треба, мені не треба піару цього, а можливо люди зробили якийсь висновок і приємно, я знаю, що висновок зроблений. Весь час підприємство комунальне збиткове. Аналізуємо, чому? Мало того, воно збиткове, несвоєчасно сплачує податки і систематично на протязі року сплачує штрафні санкції за несвоєчасну сплату податків. Аналізую спільно з фінуправлінням, аналізуємо ситуацію. Відпрацював місяць, знає, що треба сплатити податки, несвоєчасно їх сплачує, получає штрафні санкції, сплачує штрафні санкції, і це продовжується на протязі року. Таким чином, за рік штрафних санкцій сплачено було десь біля 100 тисяч, ну це декілька років назад. Ми відреагували це на лист податкової інспекції. Аналізуємо ситуацію. Чому так? Задаю питання керівнику. Ну, подивись, у тебе це система. Ти мінус 100 тисяч з підприємства заплатив лише штрафні санкції. Чому це відбувається? Візьми короткостроковий кредит, погаси своєчасно, не заплатиш штрафні санкції. Аналізуємо ситуацію. Підприємство невеличке. Дивимося, бухгалтерія розгалужена, 3-4 людини працює. Ніби все комп'ютеризовано. Дивимося, є бухгалтер по матеріалах. Я кажу, де мені залишки матеріалів на складі? Матеріалів на складі нема. Але є комірник. Є бухгалтер по матеріалах, є комірник, а запасу матеріалів на складі, ну, практично нульові. Ми вийшли з підприємства, була моя особиста ініціатива, я запросив директора тоді департаменту, ми вийшли з підприємства і внесли пропозицію по скороченню десятка людей, від яких діяльність не залежала. Але такий прикрий приклад. Він людей скоротив, підприємство через декілька місяців показує прибуток. І він через по кварталу сплачує податок з прибутку. В той же момент забуває включити видатки. Орендували приміщення, механізми, він це не включив, сплатив податок з прибутку, а лишився винен по тих позиціях, які не показав як видаткову частину. До речі, я хочу додати, тут, що податок з прибутку комунальних підприємств місцевого підпорядкування, воно залишається в нашому місцевому бюджеті. Так що тут невеличке. Це класичний приклад, дивіться. Недолугість цього керівника заводить підприємство в кабалу штрафних санкцій. Коли йому вже навіть підсказали спеціалісти, що треба робити, у нього є прибуток. Але він навіть не розпорядився тим прибутком. Зрозуміло. Він сплатив тупо податок, коротко, не фахівець. Якби ці люди попрацювали в бізнесі хоч би по року в якомусь підприємстві, коли вони б розуміли, що їм потрібно
заробити ці кошти, сплатити податки, заплатити заробітну плату, був абсолютно інший результат. Але ж ви самі ще сказали, у нього три бухгалтери там, а що бухгалтери, що вони ж, це перша людина, яка навіть недолугому керівнику може, може сказати, коли їй треба сплатити податок. Нефаховий керівник. Нефаховий підлеглий. Дивіться ситуацію, я приведу до прикладу. Розумієте, напевне, можливо, почують нашу бесіду. Подивляться передачу, можливо, керівництво зробить такий висновок. Ну, не лише людина повинна приходити на роботу. Складається таке враження, що прийшов на роботу, відкрив кабінет і він працює. Та не працює. Ні, тут ще, відбуває... ще лояльність до власть придержащих. Ми забули про те, що функціонування міста не залежить від політики, від політичної приналежності. От ви сказали правильно, ви за фахом будівельник, економіст, а я можу додати, що я ще й політолог за фахом, як кандидат політичних наук. І тому я можу проаналізувати ще ширше, що треба відокремити як церкву від держави, так і на місцевому рівні, де територіальні громади треба відокремити життєдіяльність міста і від політики. Хто там відданий, не відданий. Там. Є відповідальність людини перед громадою, не перед політичним лідером, чи той, хто тебе працевлаштував за якісь там, ну, здобутки, чи якісь там родинні зв'язки, кумовство. Це, якщо б воно не було самого верху, розумієте, ця передача за сприяння посольства Сполучених Штатів Америки, я завжди наводжу багато прикладів з тої держави, бо вона йде в авангарді розвитку суспільства світового. І нам нічого не треба вигадувати. Наведу приклад. Трамп, Трамп, який йшов балотуватися, він продав всі акції своєї компанії, мільярдер. І все. А ми про що говоримо? Оце дзеркальне відображення, то, що робиться в Києві, воно і на місцях. Я навіть коли спілкувався з колишнім послом Сполучених Штатів, йшла мова про реорганізацію місцевого самоврядування, створення територіальних громад. І було питання, розглядалося, чому, чому в засобах масової інформації не ведеться, ну, в повному обсязі ця робота. Були запрошені головні редактори, на жаль, вони сиділи і мовчали, тому що вони всі залежні. А я незалежний, я сказав. Я говорю, знаєте, я можу висвітлювати те, чого не розумію в Києві. І сьогодні нема до кінця розуміння в Києві, як має будуватися от ця громада на місцях. Не прийнятий закон, знову ж таки, по територіальному устрою, чи в межах районів, чи не в межах районів. І оцей, що назвати таким словом толерантним, ну, хаос, він відображається і тут, і на цих комунальних тарифах, і на кадрових питаннях. У нас була ситуація по водоканалу, коли обленерго хотіло відключити. Ми автомайданом. Ну, знову ж таки, ну, це революційна доцільність. Це неправильно, в принципі. Це, сьогодні це неприпустимо, але ми приїхали, ми зайшли в кабінет до голови правління Чернівці обленерго і вирішували питання, щоб не відключили. І одне з питань було, на яке я поставив, прозорість проходження, надходження платежів через абонентські служби. От ми з Василем Трофимовичем це питання теж розглядали там в бесіді. Ніхто не знає, скільки поступає грошей, а це має бути кожен. Якщо все прозоре, конкурси прозорі, тендери прозорі, то тут теж має. Причому я тоді поставив питання, треба розділити, оскільки поступило грошей, да, кожен день. Частина йде погашення заборгованості, частина на заробітну плату, частина на виробничі потреби, тому що в водоканалі ще донедавна було обладнання, яке було з 50-х років.
Це енергозберігаючі технології. Це підприємства. Теж саме. Це енергозберігаючі технології. Від австрійців, від румунів. А як можна там чекати щось поліпшення, якщо керівник не кваліфікований? Не можна же давати гроші і потім приїздити за керівника працювати. Добре, я все зрозумів. Принаймні, ми почали з тарифів, почали з того, що дуже багато є зовсім не обов'язкових, наприклад, чи не обов'язкових, чи неефективних витрат. Є недолугість чи некомпетентність посадових осіб цих комунальних підприємств. Але, дивіться, навіть якщо ми знову, ви самі таку аналогію запропонували з приватним, наприклад, бізнесом чи з якоюсь корпорацією. Є такі великі розгалужені корпорації, там, наприклад, банк візьмемо, де сидить десь в Києві там головне правління, але в них є розгалужені мережі по містах, селах. І зрозуміло, що немає жодної стопроцентної гарантії, що десь керівником, наприклад, якогось там підрозділу не буде людина, як ми сказали, там трошки некомпетентна. Але є так звані того ж приватного бізнесу. Чекайте, є якісь захисні механізми для того, щоб вони доволі швидко виявляли цю некомпетентність і відповідно міняли цих людей. Переходячи до комунальних підприємств, керівники комунальних підприємств призначаються міським головою, але, як ми чули від депутатів, депутати можуть на свої депутатські дні запрошувати цих керівників і вимагати якийсь звіт по їх фінансово-господарській діяльності. Чому, наприклад, хтось з депутатів, які чи група, чи політична, чи я не знаю, чи просто якась комісія, бачачи, що на підприємстві, будемо казати, хаос, чи якісь такі речі, як ви казали, там, що він з місяця в місяць, наприклад, цілий рік, просто допускав одну і ту ж помилку. Де були депутати? Чому би не викликали його? Чому не поставили йому, задали це питання? Це перший момент. Крім того, ви ж самі сказали, у нас є фінансове управління, у нас є департамент економіки, у нас є, в кінці кінців, напевно, як ви сказали, вони податково, від них вони і стуканули. Найбільше ніби як податкові це потрібно. Хоча і що, вони стягнули податки, їм навпаки краще. В принципі, да. Чому є в кінці кінців, якщо ми візьмемо там Європу, є якісь незалежні аудити? За це, правда, треба платити. Чому нема не працюють такі захисні механізми на випадок? Я не економіст, я програміст, і коли нас вчили програмуванню, що наші старі викладачі, вони казали, що обов'язково повинно бути, це називалось навіть foolproof по-англійськи, а називають защита від дурака. В програмі комп'ютерній, обов'язково треба передбачувати навіть найфантастичніші випадки, які можуть... Ми до цього прийдемо. У нас таких керівників, я думаю, що років 10-15 такої системи освіти, як в Україні, буде вимушені заміняти на роботів. У нас 42 депутати в міській раді. Чому якщо ми кажемо про фаховість, чому не спрацьовує цей депутатський корпус в якості захисного механізму, запобіжника, щоб на ці посади не приходили, щоб на ці посади приходили більш-менш ефективні менеджери? Знову ж таки, повертаємось, дуже багато політики. Навіть на нашому місцевому рівні. До прикладу, простий приклад. От на сьогодні буде бажання депутатів заслухати, скажімо, директора теплокомуненерго, чи водоканалу, чи міща. Так. Якщо б працювала би чи комісія депутатська, яка б напрацювала перелік запитань до директора, він би думає, що задумався і на них би відповідав. Так. А він приходить, щоб його почули. Директор сам собі готує доповідь на ті питання, на які він має відповідь. І не більше.
частина неактивних депутатів, які зайшли чи за списком, чи під списком, які просто хочуть бути депутатами, яким не цікаво. А фаховий рівень депутатського корпусу. Яким це не цікаво, навіть не приходять на День депутата. Тоді в цьому залі, я ж був присутній, на, практично коли працював 2,5 роки, на кожному дні депутата я був, я бачив, що ну, добре, якщо 30% присутні депутати, яким це цікаво. Результат інший. Не працює система. Вона не працює дуже давно. Я думаю, що безсистемна робота почалась після розвалу Радянського Союзу. Становлення воно затягнулося. Сьогодні спроби, я думаю, що це на законодавчому рівні мало би бути десь підтримано. Повинна працювати система. Дивіться, сьогодні є міська рада. Незалежно від того, зайшов який заступник чи директор департаменту, він повинен знати, що 05.01 у нього звіт на комісії такий-то. Незалежно, хто там депутат, незалежно, хто начальник фінансового управління. Ніхто це не аналізує, ніхто це не питає, і за нього можуть забути взагалі на декілька місяців. Їм важливо, що там хтось є. Інша ситуація. Якщо б, я вибачаюся, якщо б стояло питання приватизації водоканалу, увірте мені, що 42 депутата активізувалися, бо у кожної до якоїсь групи належить, і тоді б їх все цікавило. А так, отут можна перекинути місток. А чому ж ті 42 обранці? Не кажу, кого образити. Яких обрала територіальна громада, їх не дуже цікавлять питання тарифів. Вони їх не розуміють, ну і вникати це треба бути фахівцем. А це ж вимагає якихось зусиль, це вимагає знань певних. Да. Виторкнулися, що зробити систему запобіжників. Це те, що я завжди кажу, що в Америці зробили. Це унікально, да, тому що ми багато... Там, хто б не прийшов до керма держави, там є такі запобіжники, що ну, неможливо там... Ну, Путін зламати... ніколи не стане. Ні, там неможливо зламати систему. І той же там... Шахправа, да. Баланси, те, що треба зробити спочатку з державним механізмом у нас, тому що у нас перетягування ковдри ще трошки, якщо буде вирішення питання з міністром внутрішніх справ, я не є його прихильний, то повністю у нас буде сконцентровано у президента всі важелі. Так і отут все воно відбувається. Але сьогодні я рахую, що оскільки їм нема коли займатися ні водопостачанням, ні теплопостачанням, скажіть мені, будь ласка, я стикнувся з такою проблемою, це рік чи два назад. Вони теж, коли теплолічильники були встановлені, і вони не приймалися в експлуатацію. Показники не знімали, їх не приймали в експлуатацію. І я, коли балотувався, мені поставили питання завдяки тому, що я підняв це питання і сказав, що якщо зайшов до кандидата, на той час уже мера і кандидата, на новий термін, я говорю, Олексій Павлович, я говорю, вибачайте, ви потеряєте 30 тисяч виборців, тому що через непорозуміння департаменту житлово-комунального господарства ніхто не знав, хто взяти на баланс. Тут таких речей, тут можна нарахувати мільйон. І з приводу кваліфікації. В банку відбіри, де більш там, жорсткі, так що не треба, це не коректне порівняння. Мені спала зараз на думку, чому не створити, позібрали ж моральних авторитетів, щоб голову НАБУ обрати, да, там, запропонувати. Да, було. А чому не зібрати тут не просто моральних, а фахових авторитетів, які, от, як Василь Трохимович, який там не 20, а боже, 25 років, він ще починав в цій системі комунальному, і таких ще є людей 5-6, які б він пропонують, він прийшов цей хлопець і каже, от я такий-такий, йому задають питання, а як ти бачиш? Це не просто, що він зручний, тому що незручних не хочуть брати, от його і мене не хочуть брати, тому що ми незручні, ми ж не будемо чого ізволити.
Ми прийдемо з постановочними питаннями, то, що від нас будуть вимагати. Питань нема, ми будемо робити. Але є постановочне питання тими, хто над цими керівниками. Правильно? Воно ж так. А коли людина не приходить, не ставить питання, вона зручна. У мене нещодавно, буду наводити приклад, було, ми зробили дуже гарну велику справу, але питання стояло так. Команду вони отримують, тільки мене, щоб не чіпати. Ну, хорошо, так вдалося, що я зі своїм досвідом, я спромігся, я щиро вдячний, що мені надали таку можливість, допомогли. Але ну, таких же людей небагато, не то, що я себе хвилюю, які можуть самостійно вирішувати питання. Він приходить з постановочним питанням, забирає час. От ми тут проговорили стільки тих крючків, які заважають і впливають на тарифи. Хорошо, а в мене до вас питання. Ви самі на початку передачі, під час представлення, згадали, що ви новообраний член громадської ради. І ось у мене до вас тоді питання. Якщо ми зараз говоримо про запобіжники, а як ви вважаєте, чи може, ну, наприклад, конкретно ця громадська рада, де ви є членом, чи може вона спробувати виробити якісь, хоча б, я скажу, спробувати виробити якісь правила, щоб задавати питання, і зокрема по тарифам. Я зрозумів. Наприклад, хоча б по тим тарифам, умовно кажучи, простим, по транспорту. Давайте скажемо так, в тому числі і тарифи. Так, в тому числі і тарифи, щоб вони були, як у нас написано. Тому що у нас це вже чесними, прозорими, зрозумілими. Чесними, слово прозорими, справедливими. Чесними, а прозорими і справедливими, да, чесними. Зрозумілими і прозорими, це чесними. Ринково обґрунтованими. Ринково обґрунтованими. В принципі, так. Да, для того, щоб більшість дійсно могла платити. Так. Значить, що стосується громадської ради? Це вже друга громадська рада, яка обрана. Значить, на жаль, перша громадська рада з її керівником, який, мені так здається, що він був зручний. Він був зручний. Знову прізвище не називаємо. Вона в цьому плані навіть і не намагалась нічого зробити. Тому що ми її не чули, тільки для того, щоб десь засвідчити. Вчора дуже при обговоренні бюджету запросили членів громадської ради. Ну, я б скажу іншу річ. На сьогоднішній день вже 3 місяці чи 4 виконком не затвердив громадську раду. Чому? Тому що він побачив там декілька людей принципових, які можуть створювати, якщо не проблеми, то піднімати питання незручні. Ілля Хаймович, він там сказав, наприклад, що там балотувалися, здається, 6 чи 7 єврейських організацій. Я десь це про це читав. А хто сказав? Я не пам'ятаю, десь було, що хтось з виконкому сказав, що головна претензія, це не до єврейських організацій, не дай Боже, мається на увазі, що було кілька холдингів, таких громадських, пов'язаних один з одним, і ніби як в цю громадську раду потрапили не стільки дійсно ті, які там чесно під час виборів потрапили, скільки представники тих, які згрупувалися в якісь угруповання, клани громадських організацій. Наскільки я пам'ятаю, так. На щастя, це не стосується єврейських громад, що вони мене не лобіювали, це я вам можу сказати. Але 6 чи 7 організацій намагалися стати членами. Ні, намагалися, але голосували проти мене. Вони не зуміли домовитися. То, що там такі речі я чув теж, трошки десь мали місто, і ці закиди, там, чому неуспішна пані не прийшла, вибачте, було 140 заявок, допустили 133. Значить, керувала цим процесом Марія Дмитрівна, Філіп,
Стілячу, яка в тому числі і не попала. Там тобто, два рази, здається. Два рази збирались, переносили. Тобто, якщо порівняти з виборами такими, то я думаю, що не найгірше вони пройшли. Тому казати, да, там є пов'язані особи, не пов'язані особи. Але ну, це не привід для того, щоб не затверджувати. Якщо у вас є претензії до 2006, то... Ну, сьогодні ми яка маємо... перспектива затвердження? Ну, от завтра буде ще один виконком, на який збираються всі 35 обраних членів громадської ради. Розумієте, це не такі вже... Хліб, там нічого, громадська рада має дорадчий голос, там дуже різні люди зібралися. Єдине, що громадська рада – це все ж таки громадська рада, що хтось десь, якщо з 10 пропозицій одна буде слушна, я рахую, що 10% – це теж нормальний коефіцієнт, ніж повна тиша. Розумієте? Тому, але там претензія, що хтось стояв по той бік Майдану. Ні, тут основна, що по той бік Майдану. І ми ніколи за них, давайте поіменне голосування. Я бачив цьому юридичну колізію, яку створило управління юридичне і попередній склад громадської ради. Тому що, що значить, по-перше, громадська рада при Чернівецькому виконавчому комітету Чернівецької міської. Що значить при? При, значить, це додаток. Громадська рада має здійснювати громадський контроль громадянського суспільства. Малось на увазі, що положення ну, громадської ради затверджували. В хорошому сенсі, так. Да. І виконком може погоджувати. Ну, не затверджувати. Це, виходить, зразу нонсенс. Ви виставляєте умову. Причому там є там пару членів виконкому, що... Якщо добре, давайте не будемо. Ну, ви підняли питання, чому перейдемо до Василь Трохимович, да, але я все рівно вас теж запитаю, ну, з точки зору вашого досвіду. Да, про тарифи, але скажіть, будь ласка, громадськість в тій чи іншій вигляді буде, наприклад, затверджена ця громадська рада, чи зараз, ви знаєте, постійно чомусь теж якісь депутатські танці відносно створення наглядових рад при деяких підприємствах. При всіх комунальних, да, при всіх комунальних підприємствах. От як ви вважаєте, ну, всі наглядові ради, чи інша форма громадського, скажімо так, моніторингу, втручання, контролю за комунальними підприємствами, вони можуть допомогти, зокрема, і в плані ну, цих тарифів? Я не дослухав і скажу, що можуть. І скажу, чому можуть. Я сказав, Ремін, во всякому случаю не помішає. Простий прикладиться. Сьогодні з трибуни тої ж міської ради, скаже керівник підприємства чи керівництво міської ради, ну ми не впливаємо на тариф по воді і по водовідведенню, його затверджує комісія. Так. Зачекайте, ви на комісію готуєте розрахунки. На комісію ви подаєте їх не один раз і не два рази. Відповідно, є зауваження. Але голові комісії в Києві чи не буде все рівно, який тариф буде в Чернівцях і в Запоріжжі? Хіба він розбереться з всіма нюансами? Ніколи. А що повезе директор водоканалу в Київ? Хто знає? Сказати вам. Може знати заступник міського голови чи голова, якщо встиг цим поцікавитися. Бо деколи вони робили як? Ну ти вже розібрався з тарифами? Коли? А чому би не заслухати? Формується тариф. Заслухати цього керівника. Я вам розкажу більше. Там прискіпливо до цього підходять, але вони не знають цих нюансів. В Чернівцях вони, у них на слуху, що вода качається з Дністра. Але це не вся вода, яка подається в ліс. Два водохідачі. Є інші джерела. Керівник буде відстоювати ту позицію, щоб він залишився директором, щоб він отримав невеличкий прибуток. Є відповідні питання. Якщо би він по складові тарифи виступив на громадській раді, то я не знаю, чи би він поїхав в Київ з цими тарифами. Коли би він сказав на громадській раді, що по нормативу дозволяється в тариф включити 30% витоків, а я включаю 60%,
бо воно тече всюди. Це правда. А потім сказати, що я нічого не зробив, і в мене на водогоні Дністер-Чернівці залишилось все старе обладнання, витоки, і там страшні втрати. І я за той період, поки був директором, не встиг зробити по таких причинах, або щось зробив. Потім би він сказав, зверніть увагу, от ми любимо своє місто і дуже часто гуляємо пішки. От зверніть увагу, ремонтують водопровідну мережу, каналізаційну. Як це відбувається? Приїжджає аварійна служба, так. Виходить 6 чоловік. Так. Один спускається в люк, один стоїть йому допомагає, решта на перекурі. Так. І чекають, поки вони закінчать роботу. Радянський підхід щодо роботи. Я скажу, були зауваження Нацкомісії з приводу того, що не оптимізовано склад аварійних бригад. Ну давайте рахувати. Нарахуйте сьогодні на такому підприємстві, як Чернівці водоканал, от повірте, я не рахую себе видатним економістом. Але мене підтримують ті, які в цьому розбираються, що 10 осіб, незалежно від посад, можна скоротити вже сьогодні. Вони зайві в цьому ланцюгу. Вони деколи не допомагають, а деколи навіть заважають. Сьогодні візьміть 10 осіб, помножте, ну вже не на 3200, помножте хоч би на 5, чуєте, уважно слухайте, 10, помножте на 5, це буде 50 тисяч місячного фонду зарплати, і просто помножте на 12, 600 тисяч, півмільйона. Хтось зверне увагу на те, що я вам... Зараз розділити на платежі. Да. І зверніть увагу на це. Це зменшення десь... Дивіться, поза... Це ж просто... Це тільки один приклад. Навіть не математика, арифметика. Це арифметика, от, так. Плюс-мінус. Почули, все, поділити, почули так. Нас керівники міста, хай візьмуть олівець, візьмуть штатний розпис, пройдуться по технологічній цій, по ланцюгу цьому технологічному і знайдуть. Тут 10, тут 12. Дивися, по року 1,5 мільйона. Віддайте цих 1,5 мільйона на щось інше. Віддайте водоканалу на те, щоб поміняв двигуни. Щоб купили нову аварійну машину. Зрозумійте, якщо не робиться аналіз від керівника, немає ініціативи, то ніхто не зробить знизу. Їх це влаштовує. Простий приклад. Я розбирався, ну, для того, щоб не вистачає часу, коли розбирається хтось. Треба, щоб працювала система. От працює керівник комунального підприємства. Ляпас, який допустив. Давайте його накажемо. А в нього написано лишити 5% премії. Дивися умови преміювання. А це 120 гривень. При його зарплаті 7 тисяч, 120 гривень умовно лишити премії. Та він каже, та лишайте премії, відчепіться від мене. Але ви зробіть інше. Ви зробіть справедливе преміювання. Кстати, це записано в контрактах, які не переписувались, напевне, десятки років. Їх важко переписати, бо чого? Бо на сьогоднішній поточний момент не у всіх контракти закінчились. Це треба сьогодні аналіз зробити, видати розпорядження чи прийняти рішення, і всі нові контракти вже підуть по новій схемі. Але якщо Ілля Хаїмович, директор підприємства, який спрацював з прибутками, то чому він повинен працювати за посудовий оклад 7 тисяч, а може йому потрібно виплатити 17, бо він мільйон зекономив для бюджету міста. Люди йдуть, деякі погоджуються іти працювати за 5 тисяч гривень і задаєшся питанням, хіба можна фахівця прийняти на таку роботу, на 5 тисяч, скажу відверто, працювати на підприємстві, складному, а комунальне підприємство, як кожне з них складне, за 5 тисяч гривень я не погоджусь. Я готовий віддаватися роботі, але платіть мені достойну зарплату. А ходити на роботу я не звик. Чому такий підхід? Я рахую, що в даному випадку, я скажу відверто, молоді, енергійні, у нас дуже багато молодих енергійних, які хочуть для міста щось зробити, проявляти ініціативу, вмішуватися в ті справи. Чому це повинно йти в якомусь хаотичному руслі, коли не працює ніяка система? Я рахую, що громадська рада, чи при виконкомі, чи громадська люба організація, вона має право ініціативи. І це треба поставити просто, ну, на такий щабель, щоб не просто не реагувати на неї. От спитали би одного директора, другого, перед тим, як їхати в Київ, що ти везеш? Повірте,
з 12 гривень за метр кубічний, дивіться, у нього вже 10,70. Розумієте? Це висотки. Розумієте? І тоді... От сьогодні ми, якщо ви перевірили, то можемо зменшити по воді, а 2-3 гривні 100%. Розумієте? Ситуація. Треба ж, і коли громадськість це побачить, тоді не буде в нього, у них питань до цього директора. Чому? Бо вони, він відповів їм. Ще один нюанс. А скільки треба керівників і заступників? Ви що, не розумієте, що кожен депутат, який лишився без роботи, хотів би побути десь на комунальному підприємстві, якимось комзам директором? Сьогодні у нас є такі приклади. Є такі приклади. Чому? Чому це відбувається? По профсоюзній лінії чи по решті. Значить, ну і ще додаток до того, що сказав Василь Трофимович. Так легко роздути штат. А що? Значить, затверджують там і все. Значить, якщо от повернутися до того, що сказав Василь Трофимович, якщо керівник вміє аналізувати. От він проаналізував, що на цій ділянці, припустимо, водогін втрачає найбільше. Сьогодні є можливість це все перевірити. Він виходить з пропозицією до міського голови на сесію міської ради. Закладіть мені в бюджеті, бюджет на слідуючий рік 2 мільярди 100 мільйонів офіційно. А з рахуванням перевиконання, я думаю, що 2,5. Закладіть мені 50 мільйонів гривень на заміну оце. І я вам гарантую зменшення витоків 60% на 30%. І оце економія. І тариф ми зможемо. Оце конкретна справа, яку має постановочне питання керівника підприємства перед міським головою, комісією профільною, депутатською, і потім винести на сесію. Не огульно. Вчора я почув 100 мільйонів там на заміну. Де заміна? Що? Хто аналізував? Чому 100? Розумієте оце? І якщо зараз вже почати підсумовувати, то можна сказати, що тарифи можна зменшувати, тарифи обов'язково мають бути прозорими, обґрунтованими. Да. Ну, якщо прозоро, то вони вимушені будуть обґрунтувати. І дуже великий вплив громадськості, тому що громадськість не тільки має плекати, що от такі, а свого середовища висувати лідерів, фахових. Тому що є люди з освітою, просто прийти і показати, що вони потрібні. Тому що дуже багато людей, ми знаємо, Василь Трофимович, які втратили впевненість в собі. Вони рахують, що вони не потрібні. Ну, якщо таке відбувається, то дуже мало таких енергійних людей, які їх виганяють, їх не вирують, на них не дивляться, вони все рівні. Ще от такий простий приклад. Я так аналізував для себе. Я не знаю, чому це відбувається, ну, це відбувається не сьогодні, але чомусь зі сторони керівництва міської ради у них існує така думка, що якщо вони з керівником підприємства укладуть контракт на півроку, то вони зможуть на нього якимось чином впливати. Послухайте, він просто півроку нічого не буде там робити, бо він подумає, що через півроку з ним контракт не продовжить, і він цих півроку буде сидіти на роботі, шукати собі іншу. Людина повинна бути мотивована зарплатою і терміном перебування на посаді. Він повинен, ну, якось стратегічно розглядати. Кандидат на посаду має запропонувати програму дій хоча б на 2-3 роки. Да. А це так, його приймають, от сьогодні приймають на рік. Що він за рік зробить? І він для себе подумає, та я лише почну, а тут дивися, вже нова влада і поміняли. Якби підхід був серйозний, якби аналізували це все, ну, цього би не відбувалося. Деякі керівники, я скажу, я навіть дивуюсь, півроку. Для чого півроку? Для чого? Ви, щоб місце було зайняте, проведіть конкурс, знайдіть людину. Не можна. Ну, бачите, я думаю, що громадськість навіть не володіє такою інформацією, а варто було би. Бо тарифи – це таке болюче питання, але під тарифами стільки оцих, знаєте, як невиробничих питань, які все рівно формують якусь складову. Я можу сказати, ну, підводячи, так би мовити, риску під нашу, дуже цікаву, особисто за себе, і Ілля Хаймович, і Василь Трохимович,
Ну, особисто мені ви навіть відкрили очі на деякі речі, які я навіть ну, не уявляв і не задумався. Бо я, чесно кажучи, ну, просто як громадянин, я вже повірив про те, що ну, все Київ, все закони, все те, що ми тут не можемо нічого і змінити, і, вибачте, якось щось там, ми там зв'язані по руках і ногах. А ну, якщо так підсумовуючи, у мене десь навіть особисто якась віра пробудилася в те, що ну, оптимізм це занадто оптимістично сказано, але якась віра в те, що і саме за допомогою якогось громадського впливу в тих чи інших різних формах, чи то громадські ради, чи то наглядові, чи то спостережні, можна впливати і на діяльність комунальних підприємств, і, зокрема, про те, про що ми сьогодні говорили, саме про на тарифи. Я хотів би вам величезне спасибі сказати за сьогоднішню бесіду. Якщо є у вас бажання, може по півхвилинки, теж якийсь підсумок для наших телеглядачів. Ми сьогодні торкнулися дуже важливих питань. Дякуємо за запрошення. Ще величезний, класний підняли ми якість наданих послуг. Я думаю, що це буде ще окрема передача, тому що піднімаючи тарифи і не піднімаючи якість послуг, це теж нонсенс, тут теж величезна проблема є. І я вірю, що все ж таки прийде той час, коли у нас буде не гірше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Це точно оптимістично. Василь Трохимович. Дякую. Я би хотів сказати, що ми не повинні бути байдужими до того, як розвивається і живе наше місто. Абсолютно. І крім того, що досвідчені люди, які працювали, які вміють, які знають, як це зробити, це одне, але треба і молоді підтягуватися до цього питання. Бути більш громадсько активними, бо місто не розвивається без молоді. Міняється час, змінюються люди. Молодь повинна бути активною, суспільно активною, приймати участь в розвитку міста. Ну і я думаю, що з усіх боків, якщо буде такий громадський вплив, патріотичний вплив, ситуація поміняється абсолютно. Буде незручно тим, хто при владі, незручно за свою діяльність, якщо громадськість буде підказувати, як це треба зробити. Будуть вчитися всі. Дякую. Спасибі, спасибі вам. Спасибі за те, що нас дивилися. До нових зустрічей. До побачення. До побачення.